Через підвищений пасажирський попит «Укрзалізниця» запустила додатковий поїзд номер 272 «Запоріжжя-Київ». Додали 10 вагонів до поїзда 750 «Запоріжжя-Київ-Івано-Франківськ». Переселенка з окупованого Дніпрорудного Тетяна хоче придбати квитки на потяг до Польщі. Каже, на 3 дні вперед все розкуплено. До Польщі немає, до 13 числа. Білети, я не знаю, там до Львова є чи немає. Тут трошки дуже страшно. Тим більше сьогодні по всій цій країні ракети прилітали. Зранку на одній із залізничних станцій Запоріжжя відправлявся потяг до Львова. Пані Марина придбала квитки в інтернеті. Нерви не витримують, їдемо в Тернополь. А у вас там родичі? Чи? Да, родственники. Нет, я пенсіонерка, муж умер, я живу одна, страшно. Потяг за маршрутом Запоріжжя-Львів курсує щодня. Сьогодні в його складі було 3 евакуаційні вагони, де проїзд безоплатний. Наразі черг немає, без проблем знайшли місця Артем та Влада. Кажуть, навпаки, чули, що зараз неможливо придбати квитки. Обстріли йдуть кожен день, тому вирішили уїжджати. А які плани? Куди їдете, де залишитесь? Поки во Львов, там вже далі буде видно. Тут хтось залишається з ваших родичів? Бабушки, дедушки, які не хочуть уїжджати. От, а там з часом, може, і вони куди-то теж саме поїдуть. Дружину та четверо дітей посадив на поїзд пан Валерій. Спочатку їдуть до Львова, а потім до Польщі. Там допомогуть, там родичі є. З роботи допоможуть. Діти бояться, перепугалися, вже кажуть, мама, давай їхати. Прийшлося відправляти. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.